Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Запорізька область, Роботине. Президент України Володимир Зеленський на передовій. Під час робочої поїздки глава держави відвідав позиції 65-ї окремої механізованої бригади, поспілкувався із захисниками, подякував їм та вручив державні нагороди. Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити хлопці. Ви наші воїни на ваших плечах. Така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота і всі українці вами пишаються. Слава Україні! Героям слава! Також під час поїздки Володимир Зеленський заслухав доповіді командувачів оперативно-стратегічного управління військ Таврія Олександра Тарнавського та оперативного управління військ Запоріжжя Володимира Горбатюка про ситуацію на полі бою. Президенту доповіли, як триває оборона на Авдіївському напрямку, яка ситуація поблизу Роботиного та на інших ділянках фронту. Окрема увага – оборонні рубежі. Тим часом рубежі країни з іншого напрямку на півночі намагається прорвати ворог. На Сумському напрямку бійці Сил територіальної оборони відбили чергову спробу ДРГ перетнути державний кордон України. Як повідомляє командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв, напередодні ввечері на підступах до Глухівської громади наші військові помітили 10 озброєних бійців ворога. Наші розпочали стрілецький бій. За кілька хвилин до бою приєдналися мінометники, щільно накриваючи вогнем місце зосередження ворожих сил. Звитяжний бій тривав протягом 1,5 години. Завдяки вмілим діям оборонців північного напрямку ворога відкинули далеко від кордону. Втекти подалі від ока ЗСУ намагається і авіація Росії. Після того, як 31 січня в тимчасово окупованому Криму палав аеродром Бельбек, було знищено щонайменше 3 ворожих літаки та особовий склад супротивника, окупанти шукають безпечніші місця для проведення авіаційних атак, кажуть в силах оборони Півдня. Вони намагаються знайти максимально безпечні для себе рубежі пуску, вони не наближаються в ті райони, де був для них прикрий урок, але тим не менш ми продовжуємо роботу з того, щоб авіації ворога ставало менше. І підтвердженням тому результативна робота по аеродрому Бельбек, де -3 знову. Ворог все ще має перевагу у повітрі, кажуть військові, але українські сили оборони старанно намагаються це виправити. Вони побоюються того, що застосування авіації на тих рубежах, напрямках і відстанях, які вони собі дозволяли раніше, для них буде критичним. Крім того, вони суттєво жаляться на дуже потужну роботу НАТО і знищення їх безпілотників. Те, що я казала, що вони нарощують використання FPV-дронів, але результату це немає, тому що ми знаходимо способи протидії. Протидія у небі і протидія у морі. Російський корабель «Івановець» на дні, але як він там опинився? Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов у коментарі виданню The War Zone розкрив деталі знищення російського ракетного судна. Каже, місію спланували та реалізували оператори спецпідрозділу безпілотників воєнної розвідки України «Група 13». За словами Кирила Буданова, судно Чорноморського флоту РФ потопили ударними системами «Магура» Ві-5 українського виробництва. Було 6 прямих влучань у корпус. Внаслідок отриманих пошкоджень корабель перекинувся на корму і затонув. За
Засоби протидії і на землі. Щодня ефективно тестують на ворогах наші захисники. Бійці 31-ї окремої механізованої бригади разом з іншими підрозділами відбили ворожий штурм російської армії злочинців. Ворог втратив Т-72, бронетранспортер та живу силу. Окупанти хотіли сховатися в посадці, але там на них також чекав подарунок. Ганна Рибалка, 5 канал. Пекельні бої біля Авдіївки. Сили оборони відбили там понад 3 десятки атак. Подробиці повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу. Ворог штурмував за підтримки авіації, намагався прорвати там українську оборону. Загалом упродовж доби на фронті відбулося 59 бойових зіткнень. Спроби наступу росіяни здійснили також на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Намагалися загарбники вибити сили оборони на лівобережжі Херсонщини. Успіху не мали. Сили оборони вдарили по 5 районах зосередження ворога. Снайперська гвинтівка артилерії – так називають українських танкістів на передовій. Танкові екіпажі, які служать на Запорізькому напрямку, кажуть, саме від злагодженої та влучної роботи панцерників залежить просування піхоти. Знімальній групі 5-го вдалося поспілкуватися з танкістами. Про особливості своєї служби вони розповіли Денису Розенкову. Танковий екіпаж бригади Нацгвардії «Червона калина» готує бойову машину до виконання чергового завдання. Насамперед, кажуть військові, двигун треба добре прогріти. Навідник-оператор танка на позивний «Слава» показує своє робоче місце. Розкинутися на ньому неможливо, втім на війні, каже, не до зручностей. Ну, так і розміщуємось. Тобто, одне, що ми можемо защиту зняти, тобто бокову защиту, якщо потрібно добратися до казьонника, то ми можемо тільки так. А розміщуватись так і тіснемося. Як? Ми теж не задоволені, що нема місця, але що маємо, що дали, тим і користуємось. Слава вже 8 місяців на передовій. Розповідає, потрапив до лав Нацгвардії за призовом. Одразу почав навчатися на танкіста. Ні, довго я не вчився, часу було занадто мало. Хлопці вчились 1,5 місяця, я місяць, мене пізніше відправили, але все вчилися в бою. Коли працюєш і по тобі працюють, тоді страшніше, а так ні. Командир танка на позивний «Шарік» має більший досвід. Стверджує, результативність екіпажу, а також шанси вижити, залежать від постійних тренувань та вдосконалення навичок. Все время навчаємося. Постійно. Немає такого, щоб ми щось вивчили. Все время щось нове з'являється. Ми все время щось ізучаємо. Тобто якісь нові проблеми з'являються, поламки чи ще щось. Ми повинні вивчити і як це найшвидше устраняти під час бою чи непосередньо, якщо знаходимося десь на перевалочному пункті. На бойові завдання танкісти вирушають щодня. Працюють як з відкритих, максимально близьких до ворога, так і з прихованих позицій. Розбираємо бліндажі, окопи, мінометки ворога. Кожен день працюємо. Кожен день. Екіпаж танка 3 особи. Хлопці кажуть, працюють злагоджено, бо стають єдиною бойовою родиною. Звикаєш до людей, і ти знаєш, що ти на ту людину можеш надіятися. Тобто це друга сім'я. Ми мусимо стати сім'єю, бо по-другому у нас не буде роботи, і не буде злагодження, і ефективності не буде від нашого екіпажу. Цей танковий підрозділ відносно молодий, йому всього кілька місяців. Командир має позивний «Вожак». Звідси і назва його танкової роти – «Вовча зграя». Авторитет командира тут беззаперечний. У мене тут люди встають 2 неділі, місяць, від сили 2, самі неоки, стають вже такими супертанкістами. Ми не можемо, у нас немає часу довго гратися. Ми воюємо, ми на війні. Тому ніякої розслабухи тут немає. Вожак розповідає, окрім техніки, яка вже є на озброєнні, його хлопці готові опановувати іноземні абрамси та леопарди. Хист та бажання для цього є. У мене тут є будівельники, водії, різноробочі, прораб, менеджер
майже всі, ну крім інженерів, якихось там високих там оплачуючих, і міністрів ще немає. Хоча я можу і міністрів навчити, немає питань. Мають захисники і тактичні напрацювання, але таємниці поки що не хочуть розкривати. Втім, кажуть, це буде неприємний сюрприз для ворога. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.